З Євангелія від Луки. Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм піднялись на свято в Єрусалим. І як виповнились дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки. Думаючи, що він десь у громаді, вони пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима, шукаючи його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися його кмітливості та відповідям. Побачивши його, вони були приголомшені, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, охоплені болем, шукали тебе». А він сказав до них: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути у справах мого отця?» Та вони не зрозуміли того слова, яке він їм сказав. І спустився він з ними і прибув у Назарет, і був їм слухняним. А його мати зберігала всі ті події у своєму серці.